На лікарняне ліжко хірургічного відділення Димитровської центральної міської лікарні 13-річний юнак потрапив з обширною раною грудної клітки. Його доставили каретою швидкої допомоги. Інцидент трапився через непорозуміння з батьком, який спочатку відпустив його погуляти з братом, а потім чомусь передумав. Я вийшла з малим, гуляла, потім додому прийшла, він спав на кухні. Я малого положила, сам пішов гуляти. Мені дзвонить, ти прийди домой, іди домой. Я пішов домой, він говорить, іди сюди на кухню. Я зайшов на кухню, і він мене ножка черканув. В якому він був состоянні? П'яно. Медики хірургічного відділення одразу ж хлопчика прооперували та надали необхідну медичну допомогу. Зараз його життю вже ніщо не загрожує. Рана обширна, кровопотеря достатньо серйозна для такого дитина. На настоящий момент дитина прооперований. Состояние его мы оцениваем как стабильно тяжелое. Такий жорстокий вчинок підняв на ноги весь особовий склад Димитровського міськвідділу міліції. Батька хлопця одразу ж було затримано. Від скоєного чоловік не відхрещувався, у всьому щиросердно зізнався. Поведение его и внешний вид говорил о том, что он явно находится в каком-то неадекватном состоянии. В этот же день немедленно данное событие было занесено в единый реестр досудовых расследований по признакам статьи 121, часть 1, это нанесение тяжких телесных повреждений. Чоловік, який через горілку взявся за ніж, аби вдарити свого сина, зараз знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання.